інформаційний день в ефірі 5, як і обіцяла, у нас в гостях залишається Світлана Кушнір, політичний експерт. Да, до нас доєднався Олександр Антонюк, політолог. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Пані Світлано, пане Олександре, ми з вами про Раду трішки пізніше поговоримо, тому що в нас не завершена розмова. Ми говорили про Азовське, про агресію Росії в Азовському морі і про те, що на Генасамблеї ООН, яка стартує з понеділка, це питання буде обговорюватись. Але питання насправді, як країни, зокрема Євросоюз, готові відреагувати на цю агресію, тому що останнім часом ми дивимося, Угорщина домовляється з Росією про будівництво двох енергоблоків. Угорщина каже, що нам потрібно тягнути турецький потік і на нашу територію в обхід України постачати російський газ. Італія в жовтні готова почати переговори про пом'якшення або скасування російських санкцій. Німеччина і Австрія, які будують спільно з Росією Північний потік 2. Про які посилення санкцій ми можемо взагалі говорити в такій ситуації? Ми можемо говорити про те, щоб їх не послабили. Це перше. По-друге, ви назвали країни, які в європейських інституціях являються, скажімо так, проросійським лобі. Тому і заява сьогоднішня стосовно того, що Росія взагалі вийде з Ради Європи, і все це вкладається в звичайну зрозумілу картину, коли Російська Федерація шантажує фактично європейські інституції, а з іншого боку дає такі сигнали своїм проросійським представникам в Європарламенті і в країнах Європи, що потрібно активізуватися, потрібно дотискати. Тому Україні конче необхідно залучатися підтримкою інших країн Європейського Союзу і розповідати ту ситуацію, яка є насправді, показувати її. Тому що це небезпека, яка чекає не лише на Україну і Азовську акваторію. Чорноморська акваторія, де росіяни теж хочуть частину, знаєте, так прибрати до рук, а там вже і інтереси Туреччини пересікаються. Тому потрібно апелювати до всіх, хто може нам допомогти. До всіх. Абсолютно. На вашу думку, на Генасамблеї ООН там буде виступ президента України. Взагалі, якісь рішення варто очікувати від цього засідання? Чи це буде от чергове донесення, майданчик, де Україна зможе донести свою позицію, розказати про загрози, про нові загрози, про старі і нові? Ну і на цьому все завершиться. Ні, нічого не завершиться, тому що буквально сьогодні і вчора і сьогодні Дональд Трамп посилив санкції проти Російської Федерації. Але були інші санкції, це щодо втручання Російської Федерації в нічого американські вибори. Нам треба використовувати будь-які можливості, які нам для зиску нашого, для нашої держави. Але він ввів санкції персональні за співпрацю у військово-промисловому комплексі проти китайських чиновників і проти Китаю. Тому треба якимсь чином користуватися ситуація. Я думаю, що наш МЗС і президент, як найкращий дипломат нашої України, зможуть скористатися для того, щоб санкції не лише не відмінили, а залишили чинними і продовжили. Ну що ж, будемо дивитися. З понеділка стартує Генасамблея ООН. Будемо дивитися, які рішення там будуть. Будемо слухати виступи. Пане Олександре, доєднуйтесь сьогодні. Давайте про сьогоднішню Верховну Раду. П'ятниця, зазвичай, не надто людний день в Верховній Раді, але сьогодні там презентували проєкт державного бюджету 2019. І от аж ціла фракція вирішила не слухати Кабінет міністрів України, тому що вони пішли новим курсом економічним. Тобто, хай Рада розглядає проєкт державного бюджету 2019 в складі без Батьківщини, Батьківщина буде опікуватись своїм новим курсом. Давайте щодо дисципліни. От у нас настільки в парламенті на дисципліну уже, вибачте, всі чхають, що можна цілою фракцією не бути присутніми на презентації головного фінансового документу на наступний рік? Ну, це відповідальність дійсно самої фракції, насправді. Хоча я не можу підтвердити, що там не було жодного представника. Можливо, хтось і був, то треба просто відмотати, тому що декілька питань було від різних депутатів. Ну, в принципі, Був година запитань до уряду, тобто активний був сьогодні Олег Валерійович Ляшко, там взагалі такі дебати, він завжди, і там знаєте, а з Опоблоку мені Шурма запам'ятався, тобто Народний фронт, БПП. Тобто так, в принципі, Батьківщина щось, в принципі, мені важко згадати. Є їхню присутність і те, що було пусто. Навіть від Самопомочі були. Сам хід, знаєте, то, що вони новий курс зробили, ну захід, зараз ми його не обговорюємо, але от в той день і в цей же самий час
коли йшла презентація бюджету, тобто так, ну я це сприймаю з точки зору політтехнологічного, це своєрідне таке контрпрограмування було, переключитися інформаційний простір на увагу на себе, тому що в них дуже достатньо був масштабний захід, такі дорогі такі телевізійне шоу було зроблено, так, ну якщо дивитися по якості підготовки. Хоча це можна було зробити завтра. Пане Олександре, от, до речі, я зауважу просто один момент, так, контрпрограмування. Буквально тиждень тому на Ялтинській європейській стратегії саме Юлії Тимошенко ставили вину ведучий з BBC, ведучий Хартоку, що її фракція не надто активна в Верховній Раді, що вона не підтримує багато парламентських і владних ініціатив, а тут ціла фракція влаштовує собі таке контрпрограмування. Зрештою, вони не забувають, що вони представники від народу і обрані працювати в парламенті, а не займатися виборами, ну, цього ж дня. Для виборця однозначно це би мав би бути маркер. І в цілому це навіть і для опонентів «Батьківщини» теж є маркер, оскільки от ми сьогоднішній день зафіксували, тому що можна говорити про новий курс і про завтрашній день, але, знаєте, легко говорити про завтра, але треба іноді дивитися, що в нас відбувається і сьогодні, тому що презентація зрештою була, і більш ніж переконаний, що з боку і «Батьківщини» буде дуже багато, ну, в лапках, кажемо, нищеної критики самого бюджетного процесу. Тобто, ну окей, зрештою, бо якщо говорити в цілому про дисципліну дня п'ятничного, так, ну ця проблема є взагалі насправді по п'ятницях, проблема парламентів у всіх світу. Тому що що в Великобританії, що в Франції? От я кажу, от подивіться картинку, наприклад. Ми йдемо в Європу, да? Ні, це проблема парламентаризму як такого в цілому. Тому що це демократія. Наприклад, Франції вийшли на формат таких, знаєте, урядових парламентських дебатів. Це тут може бути два депутата і один міністр. І вони дві години між собою дискутують. І їхній парламентський канал ЛСП це транслює. Тому от не найгірша історія. Хоча, знову ж таки, я вважаю, що з боку «Батьківщини» було б хоча б, ну окей, вас немає всієї фракції, ну залишіть хоча б одного представника, який знаходиться, працює в бюджетному комітеті. Ну так би було б правильно. Якщо цього не відбувається, це говорить і про дисципліну, і це говорить про своєрідну таку, можливо, фейковість, або в кінцевому результаті, ну, байдужість, тому що активна фаза підключення дійсно на виборчу кампанію, це ще не означає, що треба сьогоднішню роботу залишати. От, пані Світлана, до вас питання. Навіщо тоді, якщо розуміючи прекрасно, що вони стануть об'єктом критики, а стануть дійсно, тому що парламентарі, які мають працювати в парламенті, пішли показово, причому, коли презентували проєкт державного бюджету на 2019 рік, пішли новим курсом і почали презентувати свою програму. Дуже показово. Навіщо це зроблено? Це сигнал діючій владі, що штаб майбутнього кандидата в президенти Юлії Володимирівни Тимошенко абсолютно ігнорує всі ініціативи, їм, скоріш за все, абсолютно все одно, як буде країна жити весь наступний виборчий рік. 2019 рік – це рік великих перегонів, це президентська кампанія, а на осінь, на жовтень у нас будуть вибори нового складу парламенту. Тому я би дуже хотіла, щоб наші виборці це фіксували. Тому що коли прийдуть потім представники «Батьківщини», будуть розповідати, як вони хотіли, щоб в бюджеті були отакі-отакі статті, отакі-отакі ініціативи прийшли. Нагадуйте їм, що коли була презентація бюджету, що коли можна було задати власне очільнику Кабміну питання стосовно бюджетних показників, вас в Раді не було. Це абсолютне ігнорування і це антидержавницька позиція. Ну, ми, до речі, ще будемо дивитися, як взагалі фракція «Батьківщина» буде голосувати за проєкт державного бюджету. А може вони проголосують і підуть до виборців власне з меседжем, що ми все-таки підтримали владу в цьому? Голосувати може і будуть, але, знову ж таки, питання в публічній політиці не… Тому що от мало хто може згадати, хто як голосував, так? Це якщо піднімати кожну історію окремо. Ні, але документи пам'ятають, принаймні нагадують журналістів. Ну, так, але принципово, ми ж говоримо зараз не тільки про журналістів, тому що цитованість політика тоді, коли він переходить, власне, в емоційну складову, тобто, щоб аудиторія сприймала емоційно. Тому що, коли приходите сказати, любі, добрі, ви ж подивіться, як олігархи знищують вас, там, як геноцид і тому подібне. Це те,
будуть українські виборці. І от виборці це все дивляться. Ми ж розуміємо, бюджет буде насправді складним і прийматися в цьому році він буде дійсно складно. Чому? Тому що і з боку і опозиційних політиків, в тому числі мажоритарних, буде намагання відкусити якісь частини субвенцій і преференцій під свій округ для того, щоб продемонструвати свою ефективність так, як народного депутата, для того, щоб бути обраним. І окремо, я думаю, що, знову ж таки, змагальністю цей процес, тобто критикуючи діючу владу, ну, є десь за що, звісно, що так далі, але не пропонуючи нічого взамін, знову ж таки, тому розрахунок іде саме на те, що їхні вибори, ці їхні вибори, які здебільшого є лівоцентричного характеру, а це означає, що з них переважна більшість це людей з мінімальним критичним таким, знаєте, мисленням, ну, така природа є в людей, відповідно, вони будуть сприймати все через емоції, і, власне, на це йде, відповідно, їхня така своєрідна кампанія. Тому що тут навіть, якщо ми сьогодні дивилися презентаційний формат цього всього, от я, будучи навіть в сесійній залі, мені все рівно навіть людина, яка намагалася уважно слухати, мені відклалося в пам'яті, власне, емоційні випади, там, Олег Ляшко, там, критика, там, Шурми, тому так далі, так далі. І тільки через там якийсь час я можу згадати, про які основні акценти йшли в презентації. От ви кажете, що критикує владу, але нічого не пропонує на взамін, але сьогодні, до речі, на цьому форумі Юлія Тимошенко знову повторила те, якою вона хоче в майбутньому бачити країну. Це вона хоче бачити саме парламентську країну і з такою собі посадою канцлера. Очевидно, що лаври Ангели Меркель дають комусь спати. Давайте послухаємо, до речі, як на цю пропозицію і на цей меседж Юлії Тимошенко вчора під час щорічного звернення до парламенту відреагував президент. Категорично неприйнятними ті пропозиції, які просувають явно недемократичні моделі. Хтось відверто адвокатує освічений авторитаризм, а хтось камуфлює цей авторитаризм в парламентаризм канцлерського типу. І тільки якщо вчитатися в зміст, а не в заголовок, там у канцлера повноважень більш ніж у кайзера. А в Рейхстагу, по суті, створюється однопартійна система. Режим одноосібної влади ні до чого доброго Україну не привів. І це урок, який треба запам'ятати абсолютно всім. Пані Світлано, відреагуйте. Плюс я щось не зрозуміла. У нас і так парламентсько-президентська, а не президентсько-парламентська республіка. Ну, ми війшли в турбулентний потік виборчих обіцянок, популістичних заяв, нагадувань. Тому так, у нас парламентсько-президентська республіка, так, все вірно. Ну, говорячи про канцлера, про такий тип влаштування країни, давайте не забувати, що тоді президент, якщо Юлія Тимошенко на цю посаду претендує, президент буде виконувати абсолютно представницькі функції. І в мене велике питання, чи вона готова виконувати лише представницькі функції, тому що за такими заявами красивими, да, за якими, можливо, там тужить український виборець, може ховатися там подвійне, потрійне дно. Тому, ну, я що заодно уточніть. Ну, головне потрапити, да, головне отримати голоси, головне стати президентом. А в сенсі це просто обіцянка. А потім може бути просто обіцянками. Пане Олександре, наскільки взагалі Україні підходить така форма? Парламентська республіка з канцлером на чолі, а президент як англійська королева? Ну, це більш експертно, знаєте, така дискусія, тому що це одна із моделей. Насправді, так? От зараз просто я абстрагуюсь просто від персоналії, тому що можна говорити і про суто парламентську, можна говорити суто про президентську. Кожна модель має свої плюси і мінуси. Підходить чи не підходить? Я би питання ваше, би, можливо, з вашого дозволу переформулюю, чи сьогоднішня еліта здатна, наприклад, знайти якісь реформи, допустимо, в такому плані. Тому що, дивіться, дискусія насправді, в чому йде боротьба сьогоднішніх от учасників, гравців. Причому нав'язується дискурс суспільству, яке в переважній своїй більшості навіть не може відрізнити. Ну, повірте, переважна більшість людей сьогодні плутає
може, повноваження депутатів міської ради з депутатом обласної, він не розрізняє, а відповідно депутат. Взагалі в усьому, от, що і коли ми з вами говоримо, нам така, на така, кожен хоче гравець типу під себе, так, розуміючи, що, наприклад, в тій моделі він не може домінувати, давайте я буду пропонувати іншу модель. Якщо говорити в якості сьогоднішньої, допустимо, так як, ну, я вважаю, що поки що ми маємо цю модель, яка відповідає нашим традиціям, нашому розумінні, відповідно, консервативному з боку не тільки всіх учасників, а самого виборця, принаймні, плюс з точки зору, коли вибудована або можна вибудовувати правильну комунікацію між інституціями влади і самим суспільством, причому різним соціальним прошарком. Як кажуть деякі юристи, давайте не мучити українську конституцію, давайте просто виконувати закони. Поставимо три крапки, зробимо невеличку рекламну паузу і продовжуємо, до речі, про роботу Ради. Попри критику і попри сьогодні погану дисципліну, цього тижня Верховна Рада спрацювала достатньо гарно. Про результати цієї роботи за кілька хвилин. Інформаційний день. Дісталися нам нарешті до роботи Верховної Ради за весь тиждень. І от якщо дивитися на результати, особливо порадував законопроект щодо курсу ЄС і НАТО. От його всі критикували, що це передвиборчий хід президента. Все. А проголосували 321 голос і відправили до Конституційного суду. ЦВК, законопроект, який збільшує з 15 до 17, хто тільки не критикував. Проголосували більшістю, зате більше 2/3, напевно, членів ЦВК голосували 300 голосів. От таке складається враження, що вибори все-таки допомагають дуже активно працювати в Верховній Раді, пані Світлана? Та ні, просто я говорила на початку тижня, що цей четвер у нас буде фантастичним, тому що вже консенсус політичних еліт досягнуто, і тому голосування, голоси будуть обов'язково. Ми на цьому тижні отримали 2 нових членів Конституційного суду, 14 посад заповнено тепер у Центральній виборчій комісії. І цю центральну виборчу одне місце вакантне залишили для опоблоку, щоб цей баланс опозиції і провладних фракцій зберегти. Окрім того, у нас відбулося ще одне показове голосування, і не лише за президентський проєкт щодо змін до Конституції, який вже проголосовано, ви правильно сказали, 321 голос, і відправлено до Конституційного суду для того, щоб вони зробили перевірку, так як положено за процедурою. Але наші народні обранці проголосували за постанову 274 голоси, якою вони визначають порядок проведення підготовки до імплементації, до прийняття рішення стосовно ще одного президентського проєкту 7023. Скасування недоторканності? 7203, да. Стосовно обмеження чи скасування недоторканності. Тобто вони просунулися найактивніше. Ну і найкращим фактором, який змобілізував всі ці голоси, стало звернення президента в четвер, коли він прийшов у Верховну Раду, звернувся до і українців, і власне Верховної Ради з черговим посланням, і там розставив найважливіші, на його думку, акценти з позиції президента, який має чіткі повноваження. Да? Він визначив армія, мова, віра. Це його були такі три камені, на яких будувалася взагалі вся звернення до наших народних обранців. Пане Олександре, ваша версія, що так допомагає Верховній Раді, чи допомогло цього тижня фантастично просто працювати і так красиво і синхронно голосувати? Я абсолютно погоджуюсь зі Світланою. Такі голосування йдуть тоді, дійсно, коли досягнені компроміс або консенсус. Ну, найбільше точилися бої все-таки стосовно ЦВК, тому що дійсно питання було персоналі і насправді гравці між собою, тобто різні групи, які знаходяться всередині в своїх же фракцій, між собою мали протистояння, дискусії, тому що кожен хтось хотів, ну, в принципі, десь бути представлений або представлений, ну, щоб їхня людина, хоча ми говоримо фахові, люди зайшли в Центральну виборчу комісію. Ну, але боротьба йшла, і вона, ми її бачили з вами. Це, якщо ми говоримо про зміни до Конституції, ну, знаєте, от згадуємо 2014 рік. І коаліція з 5 фракцій, так, пригадуємо. І кожен з них мав на порядку денному, тобто вислів, тобто єдина Україна, курс на НАТО, курс на ЄС, тобто зрештою це всі сили, які пройшли в тому числі і за рахунок
події, які відбувалися на Майдані, і відповідно події, які відбувалися на Сході. Тому що практично кожна фракція має представника з того ж самого ТОВ. Чи то Самопоміч, чи це Батьківщина, чи це Народний фронт, БПП. І не проголосувавши навіть декларативні такі речі, просто ми говоримо в теорії навіть декларативні, іди потім на вибори, чи взагалі на зустріч з виборцями, і поясни, чому ти цього не робиш. Тому що люди, ну це чекайте, ми ж за що голосували? Тому що в даному випадку ми розуміємо, іде в Конституційний суд дійсно визначить, що можна змінювати, що не можна, і після цього буде відповідно прийнято остаточне рішення. Я вам скажу більше. Ну, вважаю, що доцільно зняти питання з Чорноморським флотом. Так, це документ, зрештою, так. І це в кінцевому питання має бути нарешті зняте, куди рухається країна, які її цінності, які є мета в геополітичному плані. Конституція має давати такі напрямки. В цілому, вчора день, так, я його назвав, що це був день конституційної більшості в парламенті за історію парламентської, ну мені здається, за всю історію, так принаймні не тільки цього скликання. Рідко були такі дні, коли практично кожен другий законопроект голосувався конституційною більшістю. І члени ЦВК це теж один із таких показових моментів, що для мене дуже важливо, що от така тонка деталь, така кількість голосувань, це говорить про те, що все ж таки з'явилися елементи відповідальності між групами впливу і фракціями депутату. Тому що можна було проголосувати 226, тобто розумієте. Тобто... Пане Олександре, елементи відповідальності, чи все-таки повертаємося на кілька фраз раніше, що вони мусять йти до виборців і пояснювати? Це Конституція. ЦВК, розумієте, для виборця все-таки, як би ми не апелювали, що це важливий інститут, і це... але і ЦВК – це питання арбітру між політичними силами. Не так відносно, між суспільством. 4 роки ЦВК не оновлене, і Ухендовський на чолі. Я розумію, дивіться, виборець, тобто суспільство, яке навіть сьогодні от наш глядач дивиться, для нього питання Конституції більше ближче і зрозуміліше, ніж роль ЦВК. Тому що, повірте, навряд чи от зараз вийдемо з вами на вулицю і запитаємо, ви знаєте, хто такий Ухендовський? Ну, одиниці згадають, ну, активні, так, виборці. А безпосередній пересічний виборець, він цього не знає. Це є, все ж таки, центральна виборча комісія, це є фахова дискусія між гравцями. Воно потрібно, звичайно. Але саме і тому і проблема, що це питання мусувалося дуже занадто сильно в публічному просторі, а зрушило з місця тільки зараз. А чому я говорю ще раз, що політики почали відповідальність один по відношенню до одного, тобто голосування, я маю на увазі, що розумієте, в чому проблема взагалі в нашого політичного класу? Недовіра до домовленості один до одного. Це найбільше, що сьогодні зупиняє будь-який процес переговорів. А я ще скажу, чому ЦВК все-таки важливе, Олександре? Тому так, що, я сказав, що важливо, так. Важливе, тому що на легітимність цих виборів впливає виключно склад. І наші міжнародні партнери однозначно, якби не відбулося оновлення, сказали, ну підождіть, а де ж ваш рух в Європу? Де рух до демократичних засад? Це перше. А по-друге, хто найбільше чекав ЦВК? 48 новостворених об'єднаних громад, де мають пройти вибори. Тому що кожен день, кожен тиждень проволочки, що там не призначені вибори, означає, що вони втрачають свої гроші. Вони хочуть вже цих міжбюджетних відносин між центром і громадою і отримати гроші на розвиток території. Найкраще в Україні, і це сказало представництво Євросоюзу в Україні, і Хьюг Мінгарель, найкраще просувається в Україні, це реформа децентралізації. Тому що люди на місцях, ті, які зрозуміли суть реформи, вони розвиваються. Вони переводять свої школи на твердопаливні котли, вони утеплюються, вони модернізуються, вони використовують теплі кредити. 500 тисяч сімей за ці роки скористалися програмою. Оце є довіра людей до влади. Але довіра між політиками якраз не відбувається. Ну, на жаль, хай би наші політики подивилися, як народ працює. А ви знаєте, Світлана, от дійсно, от навіть, перепрошую, просто закінчу. От я тепер для себе ще зрозумів, що з боку суспільства, в тому числі і експертному становищі, коли ми обговорювали навіть проблему ЦВК, нас і ми дуже часто обговорювали дійсно персоналі і протистояння Міжнародним фронтом БПП чи всередині фракції, замість того, щоб акцентувати на тому, що зупинка оновлення ЦВК зупиняє виборчі процеси об'єднаних територіальних громад і показуючи дійсно досвід тих ОТГ, які вже мають 2 роки. Там дійсно є успіхи. Я просто мав можливість поїздити по декільках і кажу відверто, рівень їхній
прогресії такої, знаєте, вражає. От на цьому, можливо, був би і спосіб трошки дивити на політиків в тому плані, щоб це рішення прийняло. Насправді, журналісти про це говорили і, до речі, зауважу просто, щоб підвести риску під цим питанням, що ми вчора спілкувалися з новообраним членом ЦВК Наталією Бернацькою. Вона сказала, що перше рішення – це буде якраз розблокування виборів в ОТГ, тому от всі, хто планує об'єднатися, чекайте, для вас гарні новини. А тепер повертаємося до довіри-недовіри плюс щодо домовленості. Позафракційний народний депутат Євгеній Мураєв вийшов з партії Вадима Рабіновича «За життя». Про це він повідомляє 21 вересня на своїй сторінці в Фейсбук. Ми вирішили залишити проект «За життя» Вадима Рабіновича. Ми зберемо людей, ідеї, вашу довіру і підтримку. Для нас, політиків, не бізнес-проект, здатний забезпечити ситу старість і не загартоване на швидку руку ток-шоу. Отак, от тільки почали об'єднуватися, Вадим Рабінович заявив, що готовий об'єднувати опозиційний блок, тут же ж і Медведчук за ним, тут же ж Льовочкін сказав, що за, а тут виходить Євген Мураєв. Що відбувається? От чесно, мелко травчаті політики мене не інтересують. Я відповідаю на тій мові, яку Євгеній Мураєв розуміє. Да? Не цікавлять, чесно. Мені найбільш цікаво, якби ми про головне поговорили, про те, що відбулося сьогодні у Верховній Раді, це презентація бюджету. Вчасно другий рік поданого бюджету. Це було б найбільше цікаво. І отут момент, те, що ви сказали, абсолютно думаю, правильно сказати, що наші політики, особливо мажоритарники, будуть намагатися цей майже збалансований бюджет. Так, він теж з дефіцитом, так, є дуже багато питань до нього. Але вони будуть намагатися його популістичними своїми забаганками розбалансувати. І давайте не забувати, що місія МВФ, яка вчора закінчила свою роботу, і переговорний процес з України переміщається в Вашингтон. Поки що спільного комюніке немає, тому не треба говорити, що зрада-зрада. Все ще попереду, я думаю, що все-таки ми отримуємо транші. І цей транш МВФ розблокує нам і транш макроекономічної допомоги від Євросоюзу, там на мільярд теж, ми його теж очікуємо. Так от, просто ми маємо говорити про ті насущні проблеми, які є. А наші політики і без нас з вами заговорять ефіри своїми обіцянками, повірте. А все одно, пане Олександре, тоді до вас звертаюся насправді. Ця тема важлива стоїть з тієї точки зору, що навіть опозиційні сили, опозиційно-опозиційні, я їх так називаю, або п'ята колона, їх називають по-різному, так? Вони донедавна, поки не була ця заява пана Мураєва, вони показували, що вони теоретично можуть об'єднатися, якщо у них є десь там, кажуть, з Кремля, вказівка об'єднуватися. Чого не можуть робити демократичні сили? От що, до речі, прокоментуйте, будь ласка, цю заяву Євгена Мураєва. Що трапилось? Ну, мені, насправді, я так розумію, там питання, власне, особисто з тих стосунків, наскільки я знаю. Ну, думаю, некоректно просто буде коментувати. Хай це вже коментує сам Євген Мураєв, в принципі. Єдиний момент, я скажу, знову ж таки, з позиції політтехнології, я вважаю, це дуже добре. Знаєте чому? Тому що коли ви різних лідерів, опозиції, проросійського, робите в одну команду, вони так чи інакше акумулюють цю всю електоральну групу. А так хай між собою конкурують, і ви ж розумієте, при такій конкуренції, так чи інакше голосів, принаймні електоральна група буде розмита, і я вважаю, для України це позитивно. Це позитивно, зрештою, для тих, хто все ж таки проукраїнських сил. І цим треба просто банально користуватись, тому навіть якщо би бавитися в політичні інтриги, вони в політиці мусять бути, я би навіть десь би, можливо, десь в якийсь момент, навіть Мураєва десь в якихось моментах підсилював. Для того, щоб, погодьтеся. Це я говорю, власне, як з позиції політтехнологічної, не громадянської. Тут я хочу, щоб глядач мій розрізняв, тому що політика... Але, власне, у нас півроку до виборів, ми побачимо, які тенденції будуть демонструвати опозиція і влада, тому що це все ще попереду. А тепер стосовно демократичної, я просто хотів би відповісти. Теж саме питання, тому що і за демократичними силами, давайте так називати, не силами демократичними, а за брендами, які представляються демократичними силами, теж стоять різні фінансово-промислові групи, в яких є свої інтереси.
Тому одне об'єднання – це не тому, плюс є амбіції тих, хто представляє ті проекти. Хтось себе бачить президентом, хтось спікером парламентом, хтось прем'єр-міністром. І от, а в тих людей є свої мережі, тобто там ще свої люди. І, власне, це не дає можливість амбіції плюс економічні інтереси об'єднатися в єдину стратегію, яка би відповідала би, ну, тобто, так, має бути лобізм, я погоджуюсь. Але Олександр, скажіть коротко, наші демократи об'єднуються перед розстрілом, як кажуть. Все. Ну давайте так. Я намагався розкластися в різні. Вони ризикують не своїми посадами, вони ризикують країною станом на зараз. Вони дуже часто не розуміють, що вони ризикують країною. Вони за своїми мілкими якимись там придірками і з'ясуванням стосунків, вони не розуміють, що вони ризикують країною. Знаєте чому? Тому що їх треба теж, як наших дипломатів, отуди на нуль вивозити і показувати, що там відбувається. І по окопах поводити, коли там за кілометр чи за там до пів кілометру вже позиції ворога, який прицільно снайпери можуть потрапити. От тоді вони будуть розуміти, за що вони відповідають. І державні інтереси мають перевжати над політичними і особистими. Я ще скажу, це власне і є маркер, тому що політик – це людина чи група людей, політики, які приймають рішення все ж таки. А це є проектні політики. Так, рішення, за яких приймають десь там, а вони це озвучують. Тобто це політичні актори, давайте так називати це. І в цьому ми маємо проблему. І, власне, навіть оця сьогодні війна в Україні, так, вона вже починає формувати оцей вододіл. Більше цього ми отримуємо сьогодні ті паростки, коли починають в суспільстві з'являтися саме політики. Їх треба просто підсилити і на них треба звернути увагу. Пані, панове, дуже вам дякую за гарну дискусію. Світлана Кушнір, політичний експерт, Олександр Антонюк, політолог, були гостями цієї частини інформаційного дня. Не перемикайтеся, невеличка рекламна пауза, новини ми продовжимо і дочекайтеся.